Хмельницька обласна універсальна наукова бібліотека зберігає у своїх фондах в основному навчальну та наукову літературу. Серед книг є вузькоспеціалізовані видання російською, які через відсутність аналогів не змогли вилучити та утилізувати. Це, зокрема, книги, що зберігаються у відділі мистецтв, розповідає його завідувачка Неля Томаля. В першу чергу це вузькоспеціалізована література саме з мистецтва, з декоративно-прикладного мистецтва. Це ті самі наші ужиткове мистецтво, яким зараз більше зацікавлюються і популяризується вже, і популярне стає саме в українців. І вузькоспеціалізована така література музична, це методична література саме з музики, саме живопис, альбоми, які виходили колись, більша частина виходила саме в російськомовної. За її словами, Український інститут книги зараз поповнює відділ українськими книгами мистецького спрямування, але це в основному науково-популярна література, яка не використовується для навчання чи наукових досліджень. Така ж вузькоспеціалізована література російською, що не має українських аналогів, зберігається в медичному відділі. Тут її більшість, розповідає його завідувачка Ірина Козак. За її словами, книги з медицини були в свій час видані в Україні, але на той період російською мовою. Видавництва пропонують літературу на українській мові. І без сумніву наші медики би з радістю її читали. Ну, по-перше, замінити повністю весь асортимент відділу неможливо. Це потрібно десятиліття комплектування. По-друге, фінансові можливості бібліотеки обмежені, ми не все можемо купити і не все отримуємо. За минулий рік з бібліотеки вилучили 8 тисяч примірників російськомовної літератури, розповідає директорка Катерина Чабан. Перелічує, що не можуть зараз вилучити через відсутність аналогів. Це, по-перше, довідники, словники, підручники, методичні посібники. Вся вилучена література з бібліотеки списується, вона йде на здачу макулатури. За кошти, які виручені від макулатури, щорічно бібліотека купує, має можливість закупити нові книги. Але питання в тому, що вартість макулатури і вартість сучасної книги – це не порівнянні два поняття. За її словами, зараз Хмельницька обласна наукова бібліотека приймає книги в подарунок від читачів. А от на Хмельницьку обласну дитячу бібліотеку імені Тараса Шевченка вилучення російськомовної літератури істотно не вплинуло, розповідає її директорка Валентина Черноус. За її словами, ще до повномасштабного вторгнення Росії попит серед юних читачів на російську літературу знизився. Через цей фонд формували україномовний. Ми розуміємо, що Хмельницький україномовне місто, діти вже з дитячих садочків вивчають українську мову, і далі все, що йде за шкільної програми, все, що читається, це все тільки українською мовою. Валентина Черноус говорить, із фондів бібліотеки списали та утилізували 10 тисяч книг російською. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.